У новий рік з новим керівником президент представив очільника області. У Львівщині новий губернатор. Тепер за цими дверима господарює Олег Солодка. Новорічний переполох на залізниці. Квитки на найпопулярніші напрямки вже розкуплені. Перед новим роком найважче придбати квитки на потяг до Києва. Проте чимало людей їде зустрічати новий рік та Різдво у Львові. Передріздвяна майстерня біля оперного театру вирізблюють персонажів вертепу. Така незвична шопка цьогоріч стоятиме під головною ялинкою міста аж до 19 січня, а розмалюють її львівські дітлахи, для яких проведуть навіть спеціальний майстер-клас. Вітаю! Підсумок передостаннього дня року у головних новинах Львова. Львівщина офіційно отримала нового керівника області. Ним став перший заступник міського голови Львова Олег Синютка. Наказ про призначення новому очільнику вручив особисто у сусідній залі облради президент України Петро Порошенко. На дверях очільника області вже нова табличка. Віднині тут господар Олег Синютка. Рівно у півдні офіційний документ він отримав з рук президента України Петра Порошенка. Сьогодні я тут з надзвичайно приємною місією. Для мене є велика приємність, велика честь представляти нового голову обласної державної адміністрації. З рекомендацій губернатора його першим заступником став Юрій Турянський, який донедавна виконував обов'язки очільника області. Новий губернатор пообіцяв боротися із корупцією і розвивати інфраструктуру Львівщини. Мешканці Львівщини заслуговують на те, щоб жити в кращих, комфортніших умовах. Звичайно, що економічний стан сьогодні не такий, де би ми могли обіцяти мільярдні інвестиції в інфраструктуру. Але ми повинні продемонструвати мешканцям нашого краю позитивні зрушення і вселити в них віру. Про нового губернатора колишні колеги відгукуються лише позитивно. Олег Михайлович дуже грамотний, цілеспрямований керівник, хороший господарник. І я думаю, я переконана в тому, що Львівщина має дуже хорошого губернатора, і Львівська область буде процвітати. І те, що говорить Олег Михайлович, воно буде впроваджено в життя. Сьогодні Львівщина отримала принципового, працьовитого, впертого, українського патріота. Донедавна Олег Синютка був першим заступником міського голови Львова. У мерії він пропрацював 7 років. Втім, Андрій Садовий відверто не зізнається, чи бракуватиме йому правої руки. Насправді, коли президент пропонує призначити на таку велику посаду, то з цим треба погоджуватися, тому що це є вибір голови держави в такий непростий час в нашій державі. Тому і підтримка буде належна, і, звичайно, що всі сьогодні повинні бути разом для того, щоб показати позитивний результат. А от львів'яни бажають бачити на посаді очільника області мудрого і працьовитого. Щоб розумів громаду. Я не знаю, більше я не можу сказати. Дуже складно, щоб і міг, і господар був. Само собою, що має бути працювати, сумлінно і тримав всіх у руках. Ірина Папірник, Віталій Чвак, головні новини Львова. У них буде дах над головою. 36 українських військових отримали ключі від квартир. Їх особисто вручав у Яворові президент Петро Порошенко. Серед військових – 32 особи, які є учасниками АТО, а також вдови двох загиблих на сході офіцерів. Отримали вони помешкання у 60-квартирному будинку, який зводили ще з 2008 року, але через брак фінансування були змушені припинити будівництво. І аж нещодавно його завершили. У будинку 10 однокімнатних та 50 двокімнатних квартир, а також сучасне індивідуальне опалення і велика парковка. Після офіційного вручення президент особисто оглянув помешкання. 12-12. Ми отримали однокімнатну квартиру. Це було дуже-дуже давно, років 20 назад. Але вона у нас однокімнатна. Коли ми отримували, у нас ще взагалі була дитина маленька, нам її вистачало. Але зараз дочки 17 років, то нам не вистачає. І ми стали на розширення, поліпшення житлових умов. І відповідно вистояли, дочекалися двокімнатної квартири в цьому новому будинку. Перебування на Львівщині президент України завершив на полігоні. Він передав захисникам близько 100 одиниць військової техніки, яка невдовзі поїде у зону АТО. Також глава держави побачив тренування бійців, а двох найвідважніших відзначив орденами 3-го ступеня.
Його чекає увесь полігон. Кілька сотень військових на 10-градусному морозі 40 хвилин репетирували зустріч. А ось і головнокомандувач. Вітаю воїнів! Далі промова, нагороди і головна мета візиту. Порошенко передає військовим більше сотні одиниць техніки. Це відремонтовані танки Т-64. До речі, їх уже розігрівають військові. Нормально, небагато, але немало. А ще крази, унікальні гаубиці «Піон», штурмові гвинтівки і 6 гвинтокрилів. А це вже Порошенкові показують станції батарейної боротьби. Їх подарували американці. Вони унікально точно виявляють цілі. Порошенко про це знає. Коли станції будуть в військах? Це рішення. Як тільки поступає команда, екіпажі готові 100%. Я сподіваюся, що вони завтра мають бути в військах. Окрім цих систем, вся техніка українського виробництва. Невдовзі має потрапити в зону АТО. На Яворівському полігоні її отримали 5 військових частин. Тут вони тренуються. Вже тиждень на полігоні і волонтери привезли сюди з власної ініціативи зроблену техніку з усієї України і показали президентові. Волонтери представили Петрові Олексійовичу і унікальні безпілотники. Всього їх сюди привезли 12 штук. Підводь ближче до нас і спускай трошки нижче. Це унікальні безпілотники-розвідувальники. Можуть летіти в повітрі годину. Їх 14, але потрібно кілька сотень. Це українське виробництво. В Києві виробляється групою конструкторів, які зараз працюють для того, щоб допомогти армії. Усі змерзли. Порошенко поспішно дає прес-конференції. Побачене зігріло серце. Кажуть, що нам треба йти ще на форму, але вже, щоб вас не морозити. Просто радіє серце. Нас сьогодні, не буду казати, але декілька десятків танків, декілька десятків бойових машин піхоти, БМП-2, БМП-1, абсолютно нові контрбатарейні станції, які на сьогоднішній день з високою точністю визначають місце атаки артилерійської проти українських сил. Я думаю, що це найкращий подарунок українському народу до Нового року. Фактично, це те, чого ворог сьогодні дуже боїться. Також Порошенко пообіцяв, наступного року на оборону виділять 90 мільярдів гривень. Христина Шевченко, Юрій Герасимов, головні новини Львова. А допоки в обласній раді представляли нового очільника, Львів потонув у корках. Через візит президента у місті вимикали світлофори, а деякі вулиці на певний час перекривали. Зокрема, важко було проїхати центром міста, Личаківською, Городоцькою, були тягнучки і на Левандівці. Та вже до вечора дороги стали вільнішими. Далі без коментарів. Дозор готовий до випробувань. Львівський бронетанковий завод нарешті закінчив свій унікальний легкий БТР. Він мав зійти з конвеєра ще 2 місяці тому, але не було деталей. Нарешті усе є, і вже наступного тижня броньовик поїде на обкатку, а після цього на фронт. Цей красень – гордість львівського заводу. На фронті легкий броньовик «Дозор-Б» стане незамінним помічником, переконують технологи. Та машина має компоновку трансмісії і ходової частини, яка в перспективі дозволяє її долати перешкоди водні. Вона має централізовану підкачку шин, на відміну від тих відомих наразі бронемашин українського виробництва «Казак» і «Кугуар». Така система дозволяє долати слабкі ґрунти, пісок, болото. Броньовику монтують останні деталі. Одразу після Нового року його чекають випробовування. Будемо монтувати всю систему, воздушну систему, і топливну систему, і тормозну систему. Все, красимо і їдемо. Розганяється машина до 120 кілометрів. Салон вмістить 8 пасажирів та екіпаж. Сталь витримає навіть кулемет. Сам же ж броньовик буде обладнаний кулеметною установкою з дистанційним керуванням. Оператор буде сидіти перед монітором з джойстиком. Камера спостереження, башня обертається, виявив ворога, навів
вертикальна, горизонтальна наводка і поражена. Вже з весни такі дозори львівський бронетанковий хоче запустити у серійне виробництво. Оксана Лабойко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова. Грабіж посеред білого дня. У Городку чоловік із пістолетом увірвався у будинок жінки, яка була з двома маленькими дітьми. Злочинець кілька разів вдарив господиню пістолетом та забрав 1200 євро, 100 доларів і ноутбук. Грабіжник втік на автомобілі «Деолану». Міліція разом з ДАЄ почали перехоплення і за кілька годин у Пустомитівському районі зупинили цю машину. У автівці знайшли викрадені гроші та пневматичний пістолет, зареєстрований на 30-річного львів'янина. У міліції відкрили кримінальне провадження. За злочин загрожує від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Я не встигла закрити двері до хати, він почав видирати в мене двері, і ми шарпали двері, він підставив потім ногу, руку запхав, мене почав рукою так би відштовхувати від дверей, і я вже не мала сили опиратися, і він зайшов до будинку. Тут і на місці вчасно опинився дільничний інспектор міліції, і вчасно отримав інформацію про той автомобіль, на якому може скриватися розбійник. Вже в той момент, поки проводили огляд місця події, на місці, де стався той злочин, вже автомобіль, на якому рухався зловмисник, був в полі зору працівників ДАІ в іншій частині області. Особливі переселенці, неповносправні біженці, які знайшли прихисток на Львівщині, чи не вперше зустрінуть свята не вдома. Потурбуватися про самих себе вони можливості не мають, тож дякують Богу, що вдалося таки вчасно виїхати із зони АТО і не лишитися сам на сам у холоді та голоді. Пані Людмила – інвалід з дитинства. Пересувається лише на інвалідному візку. Вона з Ясинуватої Донецької області. Покинула домівку ще півроку тому. Втім, до Львова потрапила не одразу. Спершу чоловік її вивіз під обстрілів до Росії, в Підмосков'я. Вони пообіцяли, що буде все, і все буде нормально. Я три тижні, мені казали, це тільки Господь, мабуть, держав. Я крошечки в рту мені. Після того, як зрозуміли, що там вони нікому не потрібні, подалися знову до України. Усвідомили, жити в ДНР вони не хочуть. Ноги не підтримують. От це все, що там твориться. Ну, що там твориться? Пенсії нету. Зарплат нету, люди без роботи. Так як чоловік пані Людмила родом зі Львова, поїхали саме сюди. Вже тиждень вони мешкають у Львівському геріатричному центрі. Почуваються, мов, удома. Умовами задоволені. Друзі дзвонили вже вчора цілий день. Бомбили і наш город, от, і ближайший, там Авдіївка. Ну, я ж говорю, ми б хотіли остатися тут. Зараз подружжя чекає інвалідної пенсії, яку мають перерахувати. Олена Яківна, сусідка по кімнаті, також вже півроку на Львівщині. Вона одинока. Стрілянина досі вчувається у страшних снах. Повертатися у зону АТО не поспішає, хоч і планує. Її рідний Краматорськ зовсім біля гарячої точки. Що таке Донецьк, що таке... Це... Одна година їзди. І мене це страшить, бо він якийсь невправний, цей Путін. Що він думає, я не знаю. Особливих переселенців в соцзахисті обіцяють не кинути напризволяще. Хоч і місць, де їх прихистити, в області Катма. Однозначно, це не обласний центр і це не міста обласного підпорядкування. Але в сільській місцевості в нас ще є пропозиції, які ми можемо людям запропонувати. З 10 тисяч переселенців, які зареєструвалися на Львівщині, більше тисячі – непрацездатні люди. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова. Боротьба за життя. Маленькому Михайлику лише півроку. Не так давно у нього діагностували вроджену ваду печінки. Хлопчик уже переніс одну операцію, але зараз йому терміново потрібна пересадка печінки. Таким маленьким дітям в Україні її не роблять. У батьків менше місяця, щоб зібрати 127 тисяч євро на операцію у Бельгії. Михайлик народився із жовтяницею, яка довго не минала. А районні лікарі заспокоювали батьків, мовляв, це нормально. Після народження, так як ці діти, він був жовтуватий, ми думали, що пройде. Потім ми звернулися в нашу районну лікарню, там сказали, що просто жовтуха. Прокапали, але він не мінявся.
У Львові батькам поставили страшний діагноз – біліарна атрезія. Іншими словами, вроджений – це розпочинки. Аби уникнути трансплантації у дитячій клінічній лікарні, Михайлику ще у вересні зробили паліативну операцію. Але це дитині допомагає тимчасово. У даної дитини якраз ця історія, коли дитина потрапила з вродженою вадою печінки з атрезією жовчовідних шляхів, вже в віці, коли паліативна операція є менш ефективною, ніж могла би бути. Аби врятувати дитину, потрібна пересадка печінки. Таку операцію погодились зробити у Бельгії. Але сума, яку потрібно заплатити для родини з турки, просто захмарна. Операція коштує 127 тисяч євро. Донором буде матір хлопчика. До 20 січня сім'я має зібрати гроші, аби за них взялися у Бельгії. Дзвонила я по церквах, село Красне, Матки, Умохнати, Верхнє Висоцьке, Либохора. То вже потроха люди назбирали мені, пересилали, я віддала ті гроші. Дякую тим людям, що допомагають. І ще прошу всіх небайдужих допомогти моєму внуку. Бо дитина хоче жити. На зарплату комірника, батькові, у якого ще двоє дітей, більш як 3 мільйони гривень потрібно збирати 70 років. Тому родина просить допомогти врятувати їхнього сина, який сам добре тримається і бореться за своє життя. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський, головні новини Львова. Різдво для усіх. У церкві Покрови, що на Личаківській, організовують святковий обід для бідних та самотніх людей, аби і вони могли розділити радість народження Христа. Та щоб свято вдалося, потрібна допомога небайдужих. На Різдво у цьому храмі буде не лише святкове богослужіння. Тут ще й чекають 200 гостей. Вже другий рік поспіль храм Покрови влаштовує обід для бідних та потребуючих. Я запитував владики Венедикта і хотів чути, чому саме у церкві. Чи це не буде якимось порушенням, так як я досить є молодий. Хоча владика мені казав, що це є традиція церкви від самих початків – приймати бідних, потребуючих у стіни храми і годувати тут. Тож щойно завершиться літургія, у храмі з'являться столи з наїдками. Та аби люди, які не мають з ким розділити радості Різдва, змогли відчути свято, потрібна допомога небайдужих. Чекають тут насамперед волонтерів, які допоможуть все підготувати. Хтось хоче принести нам пампушки, будь ласка, можете долучитися принести нам пампушки. Хтось може принести нам чи хліба, чи водички, чи соку. Чи навіть якщо хочуть прийти і самі допомогти, взяти участь, подивитися, наскільки це гарно, наскільки це велике, ну, і радісне свято. Коли ти даєш, це набагато приємніше давати, ніж отримувати щось. Підготують частування і від всіх парафіян храму. Від себе принесли принаймні там 100-200 грам своєї куті, де цю всю кутю ми об'єднаємо і можемо подарувати нашим гостям. Будуть на святковому столі і вишукані страви від львівських рестораторів. Ну, ініціатива дійсно хороша, вона правильна. І ділитися їжею в такі дні, то по-біблійськи, по-християнськи. Ну, не треба зупинятися, треба то робити цілий рік. Хочуть для кожного гостя підготувати подарунки. Теплі речі та гігієнічні засоби. Їх теж можна приносити до храму Покрови на Личаківській. Богся рождає, хто що може знати. Ісус моє ім'я, Марія му мати. Та яке ж Різдво без вертепу? Ці хлопці з родинного дому Покрова вже готуються виступити перед гостями храму. Артур у ролі пастушка другий рік поспіль. Торішній вертеп, розповідає, людям сподобався. Коли ми йшли, ніхто на нас майже не звертав увагу. А коли ми почали показувати вертеп, всі люди обернулися, перестали їсти і слухали наш вертеп. Щороку тут готують вертеп за новим сценарієм. Цьогоріч не змогли оминути трагічних подій в країні. Не один не вернувся додому, не один не святкує Різдво. Веселімося, надіймося, любімося. Україна в нас мати одна. Більше так ми додаємо, ніби як тих подій, що були, ми їх охарактеризуємо в нашому вертепі і хочемо віддати свою душу і емоції на цей вертеп. Є у вертепі і нові персонажі. Цар Ірод, то цар Утін, який, скажімо, ті злі сили, які хочуть
наступити. Ну, ми дуже добре знаємо ситуацію, яка зараз є, і ми хочемо її в вертепі передати. Хочеться, щоб це дійство запам'яталося тим людям, які бачать його, і десь, можливо, зворушило людей і додало трошки оптимізму і такого щастя. Тож усіх, хто хоче поділитися з іншими радістю Різдва, чекають у храмі Покрови на Личаківській. Тетяна Моравель, Віталій Дорош, головні новини Львова. Квитковий ажіотаж. За день до Нового року придбати квиток на потяг не так вже й легко. Особливо на популярні напрямки. Найважче залізницею дістатись до Києва. З усієї України їдуть і до Львова, адже найбільше охочих святкувати саме у цих двох містах. Ось цей потяг приїхав із Харкова. Як і щороку, перед святами пасажирів багато. Провідники кажуть, до Львова на Новий рік та Різдво їде більше людей, ніж до Харкова. Проте і звідси потяг вирушає заповнений. Скажіть, а перед святами багато людей їде до Харкова? Так, багато. Заповнені повністю? Заповнені повністю. Добавлені вагони, причіпні, повністю заповнені. З Харкова приїхала і Юлія з родиною. Квиток купували ще місяць тому. Проте Львів ще не останній пункт призначення. На свято в Сваляву. Сонячне Закарпаття санаторій. З Харкова було дуже тяжко взяти білети. Дуже. Да, на Львів. Да. На Сваляву ми навіть не змогли взяти. Щасливицею себе вважає і студентка Поліна. Адже вдалося придбати квитки додому в Рівне лише за кілька годин до відправлення потяга. А зазвичай забито повністю. Ну, я буквально за 2 години купила, скажу вам чесно. Тобто місця були ще. У касах кажуть, найпопулярніший напрямок – Київ. Як і щороку, багато молоді та студентів їдуть святкувати у столицю. Взагалі, то з квитками дуже проблем немає, але на самі свята до Києва трудно. Але дають додаткові поїзди, дали на Київ, дали на Франківськ, на Ужгород, на Дніпропетровськ. Ну, взагалі-то багато поїздів дали додаткових. Так що, якщо нема вже квитків, додають додаткові вагони. Додаткові потяги будуть і до Львова. Цього року особливо багато людей їде до нас зі сходу, з зони АТО. Ще на залізниці чекають напливу подорожувальників через сніжну погоду. Активізувалися лижники та поціновувачі активного зимового відпочинку у Карпатах. Зорислава Кадикало, Олег Кухар. Головні новини Львова. Християнська шопка у давньослов'янських образах. На площі біля оперного театру під ялинкою уже зараз стоять головні персонажі Різдва. Однак поки що цей вертеп не закінчений. Постаті вирізблені із цільного дерева. Автор цієї шопки – скульптор і музикант водночас. Ще трохи, і це буде різдвяна шопка, якої у Львові ще не бачили. Поки не зрозумів, що то таке є, розумієте. Шопка що в нас... то за персонаж? Так, що то за персонаж? У нас шопка, то є три царі, пастушки, ясна, потім вівці, отаке. А то щось це, я щось не можу зрозуміти. Це не завершений. То ясла, бачите, от в загорнику, да. Ісус. Ще ну, не побачив. Я бачу, я так подумав, я так знав. Музикант Антон Лубій із гурту «Йорий Клоц» ще й скульптор. Різьбить просто на різдвяному ярмарку, бо, каже, у давнину так робили усі ремісники. Його шопка буде і слов'янською, і християнською водночас. Хоча, насправді, я вважаю, що ці образи, вони є архаїчніші за саме християнство. Ну, тобто, матір, дитя новонароджене, волхви, там, пастухи. Тобто воно десь, напевно, що я хотів би це розкрити ширше, не тільки як християнську традицію. 6 січня цю незвичну шопку освятять, а день перед цим влаштують майстер-клас, аби персонажів розмалювати. Ми будемо запрошувати дітей, які будуть розфарбовувати цю шопку. Фарби будуть термостійкими, відповідно для того, щоб власне ця експозиція змогла простояти до 19 січня. І кольори будуть підібрані власне так, як це має бути там по церковному. Зробимо такого роду, ніби як єднання свого роду через це між людьми, що кожен зможе там підійти собі 5 числа і там, ну, наприклад, вона буде там Марія в голубому, там основний колір, там пару мазків зробити. Різьблена шопка на площі перед оперним театром стоятиме аж до Йордана.
А ми гості з Кривого Рога. Ми були тут 26 грудня і починали ці фігури різьбити. Ми подивилися, а от 30-го ми їдемо назад, вже майже готові. Дуже гарно, захоплююче. Ірина Вещишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова. Дивіться наші новини також в інтернеті на порталі Західнет. Далі наші традиційні рубрики, а мені час прощатися. На все добре, тримайтеся. Партнер рубрики «Мережа магазинів алкогольних напоїв «Гуртові ціни алкоголь». Верховна Рада пропонує українцям перейти на білі зарплати. Цього разу вирішили діяти не батогом, а пряником. І вже радикально зменшили навантаження на заробітну плату. Єдиний соціальний внесок – це гроші, які віддає державі. Кожен офіційно працевлаштований українець. Із них платять пенсії, лікарняні та допомогу безробітним. Зараз на це йде 41% з офіційної зарплати. З нового року влада радикально зменшила платіж до 16%. Віримо нашому бізнесу, що бізнес зробить на крок не державі, а людям. І детінізує заробітні платні, виведе їх в прозорий механізм, перестане платити їх в конвертах. Крок від бізнесу – це дві умови, записані у законі. Середня зарплата має зрости на 30% і бути утричі більшою від мінімальної – 3770 гривень. На цьому підприємстві, за словами керівника, піднімати зарплату готові. У нас дуже простий, у нас зекономляться кошти, які ми колись надсилали на нарахування на фонд заробітної плати. Тепер ці кошти ми, відповідно, додамо до заробітної плати, що зробить привабливішими умови праці на наших підприємствах, і я маю надію, що заповнять вакансії ті, які в нас є. Зменшити податковий вантаж на зарплати підприємці вимагали вже кілька років, адже саме він є найбільшою перепоною для легальної роботи. На гривню зарплати, яку отримував працівник, підприємство платило, роботодавець платив податків приблизно гривню 7 копійок. Навантаження настільки велике, що підприємство його не може витягувати, значить воно що робить? Йде в тіні. Чи вийде з тіні бізнес із реформою, ще невідомо. Адже тексту нового закону досі не опублікували. У фіскальній службі готуються переконувати підприємців, що працювати легально – це вигідно. Тільки після того, коли буде закон оприлюднений, коли будуть розроблені певні механізми стосовно Міністерства фінансів, Державної фіскальної служби, ми хочемо провести широку роз'яснену роботу з бухгалтерами, з приватними підприємцями, з платниками податків, з керівниками, для того, щоб їм роз'яснювати переваги того закону, які їм відкриваються можливості для того, щоб вони могли працювати не з конвертами, не з готівкою в конвертах, а з чистою заробітною платою для працівників. Наразі рішення парламенту ще має підписати президент. Марта Когут, Арсен Данилюк, Віталій Дорош. Головні новини Львова. Гуртові ціни, алкоголь, гарантована якість, широкий вибір, низькі ціни. Близьке розташування. Вже більше 100 магазинів у Львові. Новини культури представляє Центр меблів та інтер'єру «Марк». У новорічну ніч на одному із польських телеканалів транслюватимуть концерт зі Львова. Запис музичного польсько-українського проекту «Єднання двох сердець» влаштували уже зараз. Польський телеканал «Полонія», який працює для своєї діаспори на усіх континентах, вперше в історії вирішив записати новорічну програму в Україні. Цей концерт – це дар серця поляків вам, українцям, і полякам, які мешкають в Україні. Повірте, до цієї події долучилося дуже багато людей, аби вперше в історії записати новорічний концерт в Україні. Бо поляки нині дуже цікавляться тим, що відбувається в Україні. Ми дуже вболіваємо за вас, і артисти можуть це виразити краще, ніж політики. Тут є доволі багато поляків, які на нас чекали. То ми, у тому числі, й до них приїхали. Але не тільки заради них, а й привітати українців зі святами. Запропонували співпрацю Львівському театру опери та балету. Відтак на сцену вийшли українські, польські солісти та симфонічний оркестр Львівської опери. І ми радо погодилися, тому що це дійсно те і нагода показати своїх двох співаків. Покажемо, про яке я скажу пізніше, і оркестр наш показати, і взагалі, і це реклама театру, і держави, зрештою. Підібрали різноманітну програму – шлягерні фрагменти з оперет, неаполітанські та українські пісні, відомі дуети та арії з опер.
в них були свої побажання на рахунок репертуару. Ну, вони хотіли, щоб обов'язково була українська пісня або арія. Ми, в свою чергу, взяли одну пісню українську, але ще й взяли польську арію «Манюшка з Страшного двору», для того, щоб їм теж зробити приємність. Проект єднання двох сердець поляки позиціонують як символічний жест підтримки українців. Є таке прислів'я хінське, аби жив в цікавих часах. Є таке китайське прислів'я, щоб ти жив у цікаві часи. Час зараз цікавий, важкий, і сама людина собі не може дати ради. Тому нині, як ніколи, треба підтримувати один одного і бути разом. Я вважаю, що цей концерт має таке послання. Будьмо разом. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, головні новини Львова. Створіть святкову атмосферу вдома разом з центром меблів та інтер'єру «Марк». Зараз у «Марку» діють знижки на розкішні меблі до 50%. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю. Найпруткіші ноги України дісталися Львова. Місто прийняло традиційний фестиваль бігу. За звання найшвидших легкоатлетів змагались аж 500 спортсменів із 9 областей України та гості з Молдови. Легкоатлети щороку фестивалять у Львові ще із 1982-го. Спершу змагання називали Днем спринту, адже спортсмени міряли силами лише на коротких дистанціях. А потім уже, коли побудували той манеж, раніше старий манеж був, і ми вже долучили 360 з бар'єрами, 1000, мілю. Спортсменам здебільшого до вподоби змагання на свіжому повітрі, тож спершу призвичаються до манежу. Ну так, трошки було важко, але збрали свої сили і добігла першою. Мені здається, що в мене швидкіший фініш для того, що тренер готував мене трошки до цих змагань. Львівський легкоатлет Юрій Трохимчук третій рік поспіль б'є рекорди змагань. Цього року здолав 300 метрів за 34,6 секунди. Насамперед, пільнувати правильно свої обов'язки, там, підтримувати форму завжди, не пропускати там без важних причин, там, звичайно, тренування, ну і досягати мети певно. Поки дитина себе знайде в чомусь, це є така вибір великий. Позаймався легкоатлетикою, йому подобався футбол. Захотів футбол, пішов на футбол. Позаймався трошки футболу, вернувся на легкоатлетику. Потім каже, я ще хочу навчитися грати в волейбол. Але його призвання в легкій атлетиці. Фестивалем спортсмени відкрили зимовий легкоатлетичний сезон. А вже за місяць вони мірятимуться силами на першості країни. Марічка Думач, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Перший крок у великий спорт. Львівські каратисти-початківці на Кубку Лева підбили підсумки року, що минає. Вихованці більш ніж 20 спортивних секцій показували, чого навчились у 2014 році і доводили, що гідні продовжувати шлях бійців. Ти виграєш? Зберись, ти виграєш, давай! Спун! Стас, зірвися! Пішов на нього, Стас! Пішов! Добре! Для дітлахівці змагання – перший спортивний іспит. Тож перемогти суперника – справа принципова. На татамі намагаються згадати усе, чого вчили тренери упродовж року. У Шитагері. Ні, у Шитагері не бив, Хіза бив, Цуки бив. Кубок Лева проводять вже у восьме. Щоразу учасників більше є, а їхній вік зменшується. Цьогоріч наймолодшим каратистам лише по 4 роки. Воїнів виховують з дитинства. Ось ми рахуємо так, що ті воїнські чесноти, які потрібні, тобто це мотивація, це терпіння, це можливість ставати з колін при якихось певних невдачах, виховується саме на таких от турнірах, тому що та дитина, яка вступила на татамі, вона переборола вже свій страх, вона вже бореться. І неважливо, чи виграє вона, чи програє. Похизуватись своїми вміннями на татамі вийшли понад 200 каратистів. Традиційно найемоційнішими виявились поєдинки дівчат. Їх не зупиняють ні біль, ні втома. Оля, обійди його ножкою, обійди. Дихай, Оля, в рівну стань. Я знаю, в шию надавали. І ще тебе буде дуже багато в шию бити, то все, ти вже майже раховіти, ти вже не можете продовжити, але щось мені таке сталося.
просто треба вище ноги їй махати. Каратисти не шкодують сил, адже у них амбітні плани. Нові пояси, а потім і дани. Марічка Думич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. У грудні найкращий кільчицький. Біатлоніста Віталія Кільчицького визнали найуспішнішим спортсменом області в останньому місяці року. Ще пак 16 грудня галичанин здобув історичну перемогу. В індивідуальній гонці на 20 кілометрів Кільчицький з лише одним промахом у пасиві показав найкращий час та піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу. Для України це перший чоловічий тріумф на етапах Кубка IBU. Тренерами місяця традиційно визнали наставників спортсмена Миколу Паніткіна та Романа Полюгу. Такі от справи. Усіляких вам гараздів. Побачимось. «Екодім» – надійний забудовник, безпечні угоди, без прихованих оплат. Гарячі пропозиції. Двокімнатні квартири в будинку на вулиці Під Голоском. «Екодім» – 247 0007. «Екодім.ком» –